Вітаю. Сьогодні розпочну огляд надзвичайних подій з оперативної роботи поліції Київщини. Правоохоронці за кілька днів не лише розкрили загадкове вбивство, а й вийшли на слід імовірного злочинця та навіть затримали його. Почалося все з того, що кілька днів тому на Київщині, в Рягутинському районі біля дороги у кюветі, знайшли обгоріле тіло чоловіка. Його, звісно, направили на експертизу, і висновок чітко вказував, що людину вбили. Встановлено було, що на трупі є численні удари по голові, і смерть настала від проникаючого поранення в серце. Вже на наступний день до поліції звернулася мешканка Василькова та розповіла про зникнення свого чоловіка. Сказала, що він працював таксистом і не повернувся додому. Все вказувало на те, що зниклий – це і є вбитий. З'явилась версія, що на чоловіка напав клієнт, вбив та відібрав автівку. Проведені титанічною роботою відпрацювання камер відеоспостереження, камер безпечного Києва, безпечної Київщини, ми встановили маршрут руху нашого потерпілого. А згодом поліцейські встановили і ймовірного вбивцю. Громадянина Білорусі, який розшукувався Інтерполом за шахрайство і, виявляється, вже тривалий час переховувався в нашій країні. Його вистежили і ось, як ви можете бачити на екрані, оперативно затримали. Після затримання останнього він надав правдиві покази. Основним з мотивів скоєння даного злочину був корисливий мотив, а саме заволодіння грошовими коштами та автомобілем потерпілого. За кілька днів, поки вбивцю шукали, він вже, виявляється, встиг продати автомобіль комусь на запчастини. Суд вже обрав чоловіку міру запобіжного заходу тримання під вартою на час слідства. Правоохоронці кажуть, що мають беззаперечні докази його провини. Від новини з Київщини переходимо до столиці. Неспокійно розпочався ранок на вулиці Електриків. Тут також обірвалось людське життя. Легковик «Мазда» збив чоловіка. Удар був неймовірної сили і не залишив жодного шансу на життя. Тіло постраждалого відлетіло на десятки метрів від переходу. Наша репортерка Анастасія Березій зуміла поспілкуватися як із водієм, так і з пасажиром «Мазди». Він розповів, що після аварії довго не міг зрозуміти, що відбувається. Состояние шока просто, не мог понять, що происходит, стекла кругом. Тим часом водій «Мазди» добре усвідомлював, що сталося. Каже, вийшов з машини, підбіг до пішохода, він ще дихав. Звісно, викликав швидку, але постраждалий медиків не дочекався. Як же ж так, що водій не помітив людину на зебрі? Таке питання ставимо безпосередньо йому. Перебігав дорогу, не переходив, а перебігав, виходить, далі пішохідного переходу. І я тормозив, машину занесли, боком ударив. Чи то дійсно пішохід з'явився раптово і абсолютно неочікувано? Чи просто водій «Мазди» запізно його помітив? Наразі з'ясовують фахівці. Ясно одне – кермувальник різко натиснув на педаль гальм і викрутив кермо. Машину понесло, і вона вдарила чоловіка боком, а потім відлетіла на тротуар і зупинилася вже у паркані. А з якою швидкістю ви рухали, що так авто занесло? В межах дозволеного. Чи дійсно такий гальмівний шлях та маневр на дорозі можливий при швидкості 50 км на годину, також мають встановити спеціалісти після низки експертиз. Тим часом місцеві розповіли, що цей перехід дуже небезпечний. Вони вже звертались у «Київдорсервіс» з проханням встановити на цьому місці лежачих поліцейських чи світлофор з кнопкою. Але й досі їх прохання не задовольнили. А відтак, кажуть люди, тут мало не щодня трапляються аварії і дуже часто їх наслідки – трагічні. Ще одна історія з трагічними наслідками сталася серед ночі також у Києві. Місце дії – вулиця Лятошинського, Голосіївський район. Свідками на перший погляд неприємної, однак все ж звичної картини стали випадкові люди. Вони побачили, як свариться чоловік і жінка, а потім пані впала, а її супутник хутко зник. До поліції звернулись місцеві мешканці району, які повідомили, що на вулиці невідомий чоловік вдарив жінку ножем в спину. Від отриманих травм жінка загинула на місці. До епіцентру подій, звісно, приїхали патрульні та слідчі. Опитали свідків, знайшли відео з камер спостереження і за допомогою кінологів дуже швидко вийшли на слід підозрюваного. Чоловіка затримали. Він, виявляється, святкував свій власний день народження, а вбита жінка – це його дружина. Певно, що люди випивали, а потім просто посварились. В якусь мить, кажуть свідки, чоловік вхопив ніж і вдарив у спину свою власну дружину. Я сподіваюся, що не лише цей чоловік, а й усі антигерої моїх історій отримають справедливе покарання. А ще більше хочу, щоб раптом не покарали ні в чому невинних людей.